1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Вітаю всіх. Сьогодні 28 серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на ютубі. Підписуйтесь на ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денис, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Атаки безпілотників невідомих, тому що українська сторона поки що цього не коментувала. Камінь-Шахтінський у Ростовській області. Він приєднався до Пролетарського, де там днів 10. Уже сьогодні має бути 10-й день, як палає велика нафтобаза. Ну і чомусь уже деякі оглядачі роблять припущення, що навіть щось страшне, що сталося, ну а для нас приємне, що сталося у Омську, а це за понад 2,5 тисяч кілометрів, там найбільший нафтопереробний завод, що він таки теж зазнав певного втручання безпілотних систем. Винесення нафтогалузі, от наскільки, знаєте, у мене завжди є питання, а хто раніше встигне? Росіяни встигнуть винести нашу енергетику, чи ми їхню нефтянку? От це питання, його взагалі треба розглядати? Ну, давайте так питання все ж таки не ставити. Насправді, будемо сподіватися, що все ж таки ми будемо раніше, да? Тобто не хотілося б, щоб росіяни винесли нашу енергетику, як ви кажете. Тим паче, що тут все ж таки атомні електростанції, є сподівання, що все ж таки вони не будуть вдаватися до ударів по атомних електростанціях. Ну, це було б вкрай небажано, насправді, таке робити. Ну, тому я б не ставив питання саме таким чином. Тут подібні змагання тут були б дуже недоречними. Оскільки нефтянка це так чи інакше є військовими об'єктами, бо нафта це кров війни. І так. Знищення нафтопереробних заводів і знищення нафтобаз, таких як оця от в Камінь-Шахтинському, а це знову ж таки нафтобаза Росрезерву. Ну для них це рівнозначно Держрезерву, скажімо так, якщо порівнювати. Так. Теж, наскільки я розумію, дуже велика нафтобаза, і це про логістику. Тобто, от коли ми кажемо про нафтобазу в Пролетарську, яка вже догоріла фактично, там можна вважати, що її нема. То тепер цю естафету перехопила нафтобаза в Камінь-Шахтинському, і вона теж є державного резерву. І я думаю, що це якраз по логістику, і ці от нафтобази вони мають заживлювати нафтою і певними стильними матеріалами якраз південь і війська, які оперують на півдні нашої країни. Тому я думаю, сюди спрямовані ці удари. А стосовно Омську, то там уражено обладнання первинної переробки нафту, ну фактично це наполовину. Це нафтопереробний завод, він втратив свою функціональність. Ну там цікава інформація відбувається, якщо на найбільшому, причому це дуже далеко, понад 2,5 тисячі кілометрів від українських кордонів, якщо на найбільшому нафтопереробному заводі потужність падає одразу на 50%, то це вже цікава штука. Власне, про масштабні удари російські 26 і 27 серпня, да, росіяни в своїх там імперських пабліках дуже багато про це раділи, дуже багато про це писали, що це якась там типу їхня відплата за Курську операцію. Хоча, знову ж таки, військові експерти в один голос практично кажуть, що ну такі операції не готуються за півдня, чи навіть за півтижня, чи навіть за один тиждень. Так не буває. Ці ракети треба накопичити, їх треба всі запрограмувати. Там дуже серйозна була координація, до речі, у цих ударах. Тому що, як пише австрійський оглядач Том Купер, наприклад, в один і той самий момент, в момент кульмінації, приблизно о 7 годині десь хвилин ранку, в повітряному просторі України було одночасно приблизно 80 шахедів, і їх треба було відстежувати. Відповідно, трошечки вскрилися радіолокаційні станції, які розміщувались на території України, ну для того, щоб їх виявляти, ці шахеди, і відповідно далі вже знищувати, давати команди, умовно кажучи, мобільним групам. І от саме в цей момент почали летіти ракети. Тим не менше, дуже багато їх збило, і от такі масові руйнівні удари з точки зору
деяких росіян, їм хотілося б, щоб повторювалися частіше, але інститут вивчення війни уже додає, що навряд чи у росіян є спроможності отак швидко виробляти у великій кількості ракети. Тому якщо говорити про такі залпи, то це вони можуть робити приблизно раз на місяць. Що ви думаєте про такі оцінки? Я з ними погоджуюсь, насправді. Це ніяка не помста, це запланований удар. Вони завдали удару тоді, коли вони вважали за потрібне. Казали ще там, що на День Незалежності теж може бути щось погане. На День Незалежності там, в принципі, нічого особливого не сталося. І наступного дня, після Дня Незалежності, теж нічого особливого не сталося. А сталося якраз понеділок через день, після 24 серпня. Тому цей удар, він планувався. І правильно каже Том Купер, тобто підготовка велася. Ми бачимо, яким чином запускалися засоби ураження. Тобто шахеди полетіли вночі, зважаючи на їхню низьку швидкість, підлаштували час таким чином, щоб запустити крилаті ракети, які теж мають до звукову швидкість і потрібен певний час для того, щоб вони добралися до території України. А потім полетіли Х-22, а потім полетіла балістика і полетіли аеробалістичні ракети «Кинжал». І вся ця історія, вона опинилася в небі України фактично одночасно. Тобто летіли шахеди в великій кількості, вони розосередилися по території України, ми бачили, що їх було багато, вони були скрізь, і там не лише над Києвом, а й над іншими регіонами. Так, і тут опинилися крилаті ракети, і тут опинилися балістичні ракети, тут опинилися аеробалістичні ракети з Х-22 і Х-32, і все це одночасно. І все це було для того, щоб збити з пантелику наших ППО, щоб вони були змушені збивати все. Тобто це була абсолютно спланована історія, і сказати, що це повністю закурчено, або привіт, подарунок до Дня Незалежності, це неможливо абсолютно. Це от була абсолютно окрема акція, яка була спрямована для того, щоб знищувати нашу енергетику. Або щось інше, оскільки ми не знаємо, куди летіли всі ці засоби і всі ці засоби ураження, які були збиті. Ми це чудово розуміємо. Ну так само я погоджу. До речі, ще одна цікава історія, про яку каже Том Купер, що от було ж зафіксовано, коли якась із ракет просто влучає у водну поверхню київського водосховища. Він там пожартував, що там для Путіна хотіли би показати якісь інженери, що роблять дуже високоточну зброю і, можливо, навіть замінили мікросхеми у цих ракетах з пральних машинок Bosch на якісь мікросхеми з Майбахів, але про точність ми бачимо. Частина ракет просто не долетіли до території України. Це проаналізували експерти з авіації, з того, скільки штук на борт може брати той чи інший літак стратегічної авіації бомбардувальної. І оця ракета, яка влучила просто у поверхню води. Це справді проблема з виробництвом, чи як ви це оцінюєте? Можливо, і підбили навіть. Так, таке може бути, в принципі. Тобто, теж не можна виключати. Можливо, підбили, вона збилася з курсу і влучила поверхню води. Можливо, це справді проблеми з виробництвом, оскільки частина ракет впали на територію Російської Федерації, а ця ракета впала в Київське море. До речі, можливо, і те, і інше, насправді. Теж цього не можна виключати. Але повертаючись до вашого питання попереднього, так, такі удари вони не здатні завдавати дуже часто. В принципі, не здатні, оскільки це було накопичення засобів ураження. Ми бачили, що наступний удар було завдано в ніч на вчора, він був значно менш масований, а сьогодні взагалі нічого не було. Наскільки я розумію, навіть шахеди не летіли. Тому цих накопичених ракет, шахедів, ракет різного типу, може вистачить саме цієї партії, які вони накопичували, а вони накопичували достатньо довго. Я не пам'ятаю, коли в останній раз летіли бомбардувальники. Здається, коли був удар по Ахмадиту, тут півтора місяця тому. А може ще раніше. Треба підняти. 8-го числа це було. В таких кількостях, коли відразу 11 літаків були в повітрі. 1, 2, 3, 4 підіймалися, але не 11. 11, більше 10, здається, це було останній раз навесні або навіть взимку. Все знову треба підняти і подивитися, насправді, коли це було в останній раз. Була навіть інформація, буквально підводила такі підсумки, буквально вчора. Тому така кількість накопичена, вони не здатні робити це дуже часто. Я б навіть не давав би оцінку раз на місяць. Навіть може бути і рідше. Тобто
тієї накопиченої кількості ракет, ну їм зараз вистачить ще може на кілька ударів, але значно менш масштабними, ніж це було на понеділок. Ясно, давайте тепер про Курську операцію, тому що її вже взялися аналізувати всі, просто навіть про це вже і розказав на прес-конференції президент Зеленський, ну і озвучена нова інформація від головнокомандувача Олександра Сирського. Він розкрив деякі деталі наступу в Курській області, сказав, що взяли в полон майже 600 російських військових і контролює уже українська армія сотню населених пунктів у Курській області. По площі це 1294 квадратні кілометри. Оця цей різнобій по кількості полонених, тому що деякі, ну такі дуже оптимістичні, напевно, люди казали, що їхня кількість може бути взагалі там понад 1500 чи то 2000. Зараз це просто вже така уточнена інформація, чи це можливо вже за як це називається, відняли тих, кого поміняли. Ну, поміняли, наскільки я розумію, там був 105 на 105. Ну так. Була партія полонених. Да. Ну так. Ну, якщо там відняти, то було б 700, зважаючи на те, що вчора сказав Олександр Сирський. Він там назвав суму 592, якщо не помиляюсь. Mm-hmm. Ну, плюс 105. Ну, стало б 700. Це різнобій в тому, що завжди, коли щось відбувається і інформаційна тиша, то от такі от речі можуть бути. Там хтось щось перебільшив, хтось щось помилився, хтось значить вирішив, що можна там, значить, ну, дати, добалювати, там взяли 10, так, сказати про 100. Це таке завжди буває, насправді, коли ситуація розгортається на нашу користь, і там, починає складатися враження, що дуже все гарно. Зараз ці оцінки, очевидно, більш реалістичні. Олександр Сирський їх озвучив. Я думаю, нам варто було б від них відштовхуватись. Так само ці оцінки стосовно просування. От ми бачимо, в яких темпах воно є. Буквально тиждень тому той самий Олександр Сирський називав цифру десь 1263 квадратні кілометри, по-моєму, так. А вчора було 1294, тобто плюс 31 квадратний кілометр захопленої території протягом останніх там 4-6 днів. От зараз такі у нас темпи наступальних дій. Там все це пояснюється тим, що, і знову ж таки, Олександр Сирський називав цю кількість, перекинуто 30 тисяч військовослужбовців російської армії, які починають чинити спротив. Ну от, можливо, він такий. Не суцільні, вони там ще не створили лінію фронту, але цей спротив є, і ми бачимо, що що завдяки цьому їм вдалося сповільнити наше просування. І це, в принципі, теж є абсолютно очевидним, оскільки росіяни перекинули певні частини і та підрозділи з фронту. Ці частини та підрозділи, вони мають бойовий досвід, і їм вдається зараз нас зупиняти. Тому зупиняти у Курській області, але це означає, що ці 30 тисяч людей не воюють десь на Покровському напрямку, на якомусь Лиманському напрямку, на якомусь Оріхівському, Роботинському і таке інше. Тобто, по суті, оця задача, да, тому що в перші дні Курської офензиви була якась така сумнівна інформація, чи буде Росія щось забирати з українських фронтів для того, щоб захищати свою територію. Потім було таке припущення, що ні, вони там все одно продовжують тиснути. І саме з Донеччини нікого відтягати не будуть. Зараз уже відомо, що таки і доводиться по якихось потрошечку з різних підрозділів забирати людей і таки перекидати на Курщину, тому що інакше воно у них працювати не буде. Я правильно розумію, що все ж таки дотисли, що називається, росіян, і якусь частину з фронту вони таки забирають на свою територію? Ну, якусь частину з фронту, але не з Донецького напрямку, не з Покровського. Тобто там продовжуються наступальні дії. Якщо не помиляюсь, навіть Олександр Сирський вчора це зазначав. Що так, Новогродівська, жаль. Так, ну, з Покровського напрямку вони не знімають війська. І там продовжуються наступальні дії російських сил. І, на превеликий жаль, вони мають успіх. Тобто ви тільки що згадали Новогродівку, де був розрахунок, в тому числі, ми з вами про це спілкувалися, що там міг би бути розрахунок на те, що нам вдасться їх там спинити на певний час, але ми бачимо, що навіть лунають
такі зараз припущення, що дуже скоро наші хлопці Новогродівку залишать. Ну, от, ситуація така складається, там дуже не на користь Збройних сил України. І питання вже про Селидово, і питання вже про те, щоб евакуйовувати людей безпосередньо з самого Покровська, з Мурнограду, оскільки якщо візьмуть Новогродівку, то там 10 кілометрів по залізниці. Тобто, ну, дуже тривожна ситуація на Покровському напрямку, і вона зараз розгортається не на користь Збройних сил України. І це треба констатувати. Це ми констатуємо. Там ворог продовжує тиснути, там ворог продовжує наступати. А, до речі, ще одна цікава новинка. Ну, не часто таке трапляється, але Су-25, власне, в Донецькій області було збито напередодні. Показали навіть відео. Чи це означало, що росіяни аж настільки ризиковано штурмують, що не шкодують свою авіацію? Чи це просто така, не знаю, бойова вдача якихось операторів ПЗРК? Ну, збили літак, тобто це штурмова авіація, літак Су-25. Він безпосередньо працює над лінією і на лінії бойового зіткнення. Ну, не пощастило йому. Тобто це свідчення про те, що якраз вдалося нашим хлопцям підбити цю машину. Бо інакше він не працює. Це не Су-34 з скавами, який може бомбардувати далеко за лінією фронту таким чином, що ППО його не дістає. Цей літак, він працює над лінією бойового зіткнення, і він наражається на таку небезпеку. Ну от, якраз цей наразився. Добре, давайте тоді повертатися до цих співвідношень між чисельностями. Була інформація, що росіяни перекинули 30 тисяч свого особового складу у Курську область, але ще президент на своїй прес-конференції сказав цікаву тезу. Не можна просто ви 100 тисяч, ми 100 тисяч. У нас вже була така операція, я вважаю, що це неправильно, і я радий, що головнокомандувач Сирський так само вважає. От він якраз, президент Зеленський, сказав, що на Покровському напрямку росіяни покладуть ще приблизно 50-60 тисяч людей, і, власне, кидати, ну, просто на стримування туди додаткові сили, напевно, це було би менш ефективно, ніж розтягувати і кидати сили, ну, наприклад, на те, щоб працювати у Курській області. До речі, ще один цікавий діяч, Дмитро Лиховій, який зараз є речником, здається, оперативного командування та оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Він сказав: шановні, а навіщо ви взагалі намагаєтесь порівняти, що от треба було Покровськ, а не Курськ, якщо це різні речі, і якщо тиждень тому невідомо до кого звертається, про Покровськ і не згадували, точніше не згадували про нього, поки не почалася операція на Курщині. Це правда настільки різні речі, що їх не можна отак або одне, або інше? Ну, я не хочу коментувати, насправді, ані військових, ані президента. Я можу висловити власну думку, вона полягає в тому, що Курська операція, вона була потрібна для кількох речей. Перше, це наступальна операція, ми відразу бачимо, що і морально-психологічний стан у нас трошки інший. Одна справа кожного дня чути про те, що ворог просувається на Покровському напрямку, а ми його стримуємо і ми відступаємо. Це один психологічний фон, скажімо так. Так, а тепер ми з вами кажемо про полонених, тепер ми з вами рахуємо про захоплені ворожі території. Тепер ми зараз кажемо про те, що ми десь наступаємо. Це морально-психологічний принцип. Друге, це обмінний фонд. Обмінний фонд і полонених, і обмінний фонд територій. Я про це теж дуже багато разів казав. Що одна справа, коли наступлять переговори, і сідати на ці переговори, маючи окуповану територію і жодних козирів у кишені. А друга справа, коли ми маємо захоплену територію ворога, і можемо йому сказати, що шановні друзі або не друзі, або не шановні. От реалії на землі змінилися. Ви зараз нам кажете про реалії на землі, давайте обмінювати мир на нашій території, а тепер ми захопили ваші території. Давайте, будувати нашу розмову з цих реалій на землі. І третій варіант – це так чи інакше ініціатива. Тобто і в плані наступальних дій, і в плані того, що ми зараз змушені так чи інакше, росіяни так чи інакше змушені перекидати війська з інших ділянок фронту для того, щоб стримувати нас на Курщині. Ну от, тобто Курщина – це одне, Покровський напрямок – це інше. Тобто, ну, на превеликий жаль, зараз цей план не спрацював стосовно того, що ми не змусили війська перекидати в Курську область з Покровського напрямку. Але нічого ще не закінчилося.
Ми можемо відкрити новий напрямок. Ми можемо відкрити новий напрямок і змушувати росіян прикати війська туди. Тобто, ну, цей напрямок може бути і на території України, він може бути на півдні, він може бути на сході. Тобто, зараз ми... Може бути в Угорщині, наприклад, тому що звідти напередодні надходили певні повідомлення, але там було цікаво, коли російські медіа пишуть, що це були звуки повишеної громкості. Тобто, це вже навіть не хлопки, а якісь звуки підвищеної гучності, але їх чули в деяких районах Білгородської області. Можливо, і там щось складеться. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку, шановні. Ну і на фінал цього блоку хотів би надати вам кілька важливих даних, тому що вже надійшло зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус 1090 особового складу, мінус 5 танків, мінус 14 бойових броньованих машин, мінус 27 артилерійських систем, мінус 1 засіб ППО, мінус 1 літак. Ну і ще там кілька цікавих мінусів. Подивіться, інформація вже є у відкритому доступі. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу, далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.